Гормон кохання або тестостерон. Черкаські театрали підготували для містян пікантну прем'єру. Уже цими вихідними на глядачів чекає відверта комедійна вистава, у якій зіграють лише чоловіки. У ній обіцяють, любов переплететься із детективом. Наша Юлія Хемраєва побувала на передпрем'єрній репетиції і повернулася враженою. Чому саме, переповість вам у сюжеті. А це правда, що чоловіки і жінки – дві половинки одного яблука? Ні, це банани і яблука, але перемішані в одному кошику. Шість чоловіків у класичних костюмах і один рокер. У виставі всі події розвиваються на весіллі. Актор наречений каже, під час п'єси шукатимуть відповіді на одвічні питання. Хто така жінка, чого вона прагне, чого ми хочемо від жінки, за що ми їх кохаємо, за що, чим вони нас дратують. Безліч питань таких і побутових, і романтичних. Попри те, що на сцені зовсім не буде жінок, обіцяють, їх присутність глядачі відчують. Моя наречена, вона постійно буде незримо присутня у цій виставі, і ми дізнаємося про неї все. І будемо звертатись до неї, так що ви її собі уявите. Хоч жінок на сцені і немає, але ми настільки яскраво будемо описувати, малювати цих жінок, писати їх як полотна, що вони будуть начебто тут поруч з нами. Олександр на весіллі у ролі Себастьяна – людини, яка випадково потрапила на весілля, після чого і закрутився справжній детектив. Каже, вистава буде близька кожному. Ну, це допоможе пізнати, може, в стосунках, може, якось, може, хтось посварився, вони після цього знайдуть спільну мову і помиряться. Зрежисував виставу тернополянин В'ячеслав Жила. Прем'єру обіцяє відверту та брутальну, тому, каже, глядачі можуть навіть обуритись. Да, між собою говоримо, це нормально, а коли виносимо на суд глядача, да, на широкий загал, ми чомусь кажемо, що це занадто відверто і так далі. Менталітет наш не підготовлений. Найцікавіші ж моменти актори розповідати не хочуть, та режисер анонсує хеппі-енд. Хлопці визнаються в коханні жінкам, тому що вони, ми, мужчини, без жінок не можемо. Протягом вистави акторську гру супроводжуватиме їхнє виконання одного абсолютно чоловічого українського гурту. Насолодитися ж пікантною прем'єрою черкасці зможуть вже цієї неділі о 17:00 у будинку культури імені Кулика. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко, Віка Новини.